Обвуглена, припалена, але уцілівша. Ікону Святого Миколая показує військовий Андрій Спіян. Куча битого каміння, кирпичів, розбитих ікон також було багато. І вона в углу лежала піджарена. Каже, знайшли її в одному із знищених будинків у Бахмуті. Його, як і сотню інших, до фундаменту розтрощили російські снаряди. Та ці ікони, додає, на диво вціліли. В углу валялися, а ці були в сусідній кімнаті. Там був гараж, хлопці спочатку зложили ікони всі в гараж. Ми приїхали зранку, коли привезли новий розрахунок, загрузили ікони. Ну, почався обстріл, всі мене забрали. Помешкання, в якому знайшли зображення святих, більш за все належало колекціонеру, розповідає Андрій. Я думав, що може там якийсь батюшка. От. А коли я пройшов по будинку, то я зрозумів, що це колекціонер. У нього багато всяких там і зброя холодна була, там ножі всякі такі ручної роботи, вони там валялися під ногами. Зазвичай з позиції навіть свої речі вивезти тяжко, говорить військовослужбовець з позивним «Кум». Та каже, залишити просто неба такі надбання української спадщини не змогли. Військові все рівно звертаються до Бога, тому що там, де бувають військові, там така ситуація, що ті, що навіть не вірять, то вірять. Було прийнято рішення там через командира, все согласовано, що є ікони, ну їх там, як кажуть, ми як не професіонали визначили, що вони якісь там мають цінність. І виявились правими, розповідає реставратор краєзнавчого музею Віктор Крючков. Оцінивши їх своїм поглядом, зазначив, це ікони початку 19 століття, написані сільськими богомазами, належать до народного мистецтва. На забруднення дивитися не треба, бо це оліфа і воно десь тут різні киптєва була. Оці, можна сказати, десь по роках, 1810-30 рік. Ця теж до цього тяжіє. Це десь або Васильків, або Лебедин. А це сільські такі художники, які от малювали, їм замовляли ікони ці. Релігійні знахідки тепер вікуватимуть у Черкасах, у капличці для військових, розповів капелан Олександр Філоненко. Чим цінна духовна ця подія? Тим, що ці ікони, вони врятовані. І якби наші воїни не зробили цього, то вони були знищені. Поки триває війна, то ми, поки вони будуть у капличці. А потім, коли закінчиться війна, подальшу долю вже буде вирішувати і наше керівництво, і духовне. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.